Путіну терміново потрібно завершувати війну і виходити з України. Я на це маю надзвичайно безапеляційні аргументи. Це не те, що ви почуєте в марафоні, це не те, що ви чуєте від людей. Це мій аналіз того сценарію, який йде в Україні, можливо, реалізується в Україні. І мені здається, що Путін не врахував те, що буде. І те, що реалізується, йому, скоріш за все, або не доповідають, або він розуміє, але не знає, що з цим зробити. Найкращим шляхом, на мій погляд, це просто піти з України, завершити війну і піти з усієї території України. Бо далі величезні ризики, як для його країни, так і для нього персонально. Свої роздуми спробую викласти сьогодні десь до обіду в телеграм-каналі. Телеграм в шапці профілю. Якщо хтось дивиться з журналістів, можете потім перепостити. Я не проти, але без додумування.